Бесіда, військово-фахівець Петро Черник. Маємо можливість з ним спілкуватися. Пане Петре, мої вітання вам. Слава Україні! Героям слава! Наша тема сьогоднішнього ефіру – це оборона Києва. Сухопутні війська відзвітували, як вони укріплюють позиції, і тут почалося. Починаючи від наших істеричок, які почали кричати всюди хід, що все, новий наступ з Білорусі, закінчується російською пропагандою, яка почала маніпулювати цим і казати, що треба з Києва втікати, бо російські війська йдуть. Будь ласка, розкажіть нам, власне, оця підготовка, вона завжди відбувається, тобто укріплення позицій, все інше. Що унікального в цій новині є? Та нічого в цій новині унікального немає. Укріплення позицій – це нескінченний процес. Вдосконаленню і досконалості немає меж. Це рівно так само стосується і воєнної справи, особливо, що ми маємо проговорити в частині будівництва фортифікаційних споруд. Це, направду, нескінченна справа. І якісь там оті умовно підняття тональності зради, що росіяни йдуть, та вони вже в Україні. Ми ж з ними б'ємося на південному сході. І чи можливий повторний удар з боку півночі, як і з Білорусі, так і з боку Російської Федерації? Ну, та не можна цим нехтувати. Давайте нагадаємо, що війна екзистенційна. Ворог також б'ється на смерть. І вони прямо на своїх медійних майданчиках кажуть, заставляю себе слухати Соловйова, що якщо ми програємо, Росії в такому вигляді не буде. Ну, вони ж правду кажуть. А якщо так, то маємо розуміти, що удар повторний цілком можливий. Але є одна деталь, яку б я дуже хотів серйозно підкреслити. Якщо на початку цієї війни, коли вони мали підготовлене 200-тисячне угруповання, підготовлене, із дуже якісною, хорошою технікою, і дійсно вдарили зненацька, і не досягнули мети, то на що вони можуть розраховувати зараз? Треба видихати і розуміти, що удар можливий. Але його треба сприймати виключно як конечність, яка може статися, і не більше. А Шойгу тут напередодні збирався з білоруськими військовими, зокрема з міністром білоруським, боже, у нього там таке прізвище, Хренін. Обговорювали стратегію цього союзного государства, чи як воно правильно в них називається, причому наперед, до 2024 року. Це балачки, чи це означає, що росіяни з білорусами планують війну на 2 роки вперед? Та вони будуть її планувати вперед настільки, наскільки зможуть. От я змоделюю свою позицію. По-справжньому ми видихаємо усього за 5 обставин. Перше, Російська Федерація розпадається на 15-20 держав. Росія теперішньо втрачає 90% своєї території. Це і так буде велика держава. В них відбирають ядерну зброю, відсікають їх від дармових сибірських ресурсів. Україна вступає в НАТО. І щонайменше 2 покоління, це 40 років, вони проходять комплексну санацію, очищення. Так, як це проходили свого часу нацистська Німеччина і імператорська воєнна Японія після Другої світової війни. Інших сценаріїв немає. От давайте уявімо собі, що завтра випустили Навального, відбулися демократичні вибори. Вони повернули нам Крим, вийшли із нашої території. Однак оцих 5 чинників не склалося. То я вам даю 100% гарантії. Вони не підуть думати, чому вони цю війну почали. Вони підуть думати, чому вони цю війну програли. І почнуть готувати наступну. От усе, пора нарешті робити висновки із нашої лихої історії. Путін – любитель поточити ляси на камери. І тут відзначився черговою заявою. Мовляв, треба піднімати оборонно-промислову базу Російської Федерації, робити її ще кращою. Як ця заява взагалі вписується в те, що вони зараз намагаються нашкребти то ракети в Ірану, то вон безпілотники, вони регулярно звідти постачання беруть. То, здається, вже з Північною Кореєю там домовлялися чи домовилися про артилерійські снаряди. Давайте ми це питання розберемо на 2 площини, щоб ми зрозуміли, що таке сучасний воєнно-промисловий комплекс Росії. На початок цієї війни до 40% комплектуючих для їхньої сучасної зброї це були комплектуючі із західних країн. Буквально декілька прикладів. Знаменитий Орлан-10, двигун бензиновий японський, уся телеметрична і радіоапаратура німецька і американська. Знаменитий їхній бронеавтомобіль «Тигр», яким вони дуже сильно пишаються. Двигун американської фірми «Камінс». У ракеті Х-47М2 «Кинджал», найнебезпечніша ракета, 38 штук у них залишилося, 130 елементів із західних країн. Усі тепловізійні приціли, котрі ставилися на модернізовані танки Т-72Б3 французького виробництва. І пальці я можу знати дуже і дуже довго. Це все
перекрито. Не на 100%, тому що ми живемо у ринковому світі, і через ланцюжок, умовно, з 10 країн підкупити якусь апаратуру можна, але не в тих об'ємах, яка їм потрібна. Найголовнішою ознакою того, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації став на шлях своєї деградації, є те, що вони зняли з консервування 800 танків Т-62 і відправили їх на модернізацію. Не почали будувати нові Т-72, Т-80, Т-90, а відправили на модернізацію. І сам факт того, що вони згрібають всю можливу зброю від країн третього світу, які самі вважали ці країни третього світу, і Північну Корею, і той самий Іран, є показником, наскільки в них усе погано. Але тут є і небезпечна новина. Якщо вони до цього вдаються, вони не збираються здаватися. Оце ми маємо дуже тверезо усвідомлювати. І запас міцності в них таки доволі великий. Автоматів Калашникова виробили поза 100 мільйонів. Рушниці Мосіна – 37 мільйонів. Ручної протитанкові гранати РПГ-18 – 1,5 мільйона, кулеметів ДШК – 1 мільйон. І це ще далеко-далеко не повний список. Танків Т-84 виробили 84 тисячі. Думайтеся цифру. Звичайно, це все загинуло на полях Другої світової війни. Однак кілька тисяч ще мають і можуть це поставити до строю. Не поспішаємо видихати. Чи воно все здеградує? Здеградує. Але це займе кілька років, а може і добу тисячу. А, до речі, про Північну Корею. А чим вони можуть бути помічні для Росії? Що саме в них таке є? Невже в них так налаштоване добре виробництво, попри санкції? Я перепрошую, я вас не... Кажуть, що такого цікавого в плані озброєнь для Росії є в Північної Кореї? Це совєтський оцей спадок, чи все-таки це якісь нові розробки? Не чуєте мене. Давайте перенаберемо. Зараз спробуємо відновити зв'язок, бо немає в нас звуку. Власне, ще декілька я питань маю. Зокрема, це стосується Північної Кореї. Чи вона може бути помічна для Росії? І друге, це, власне, постачання для нас зброї. Несподівано для мене Іспанія відзначилася. Напередодні заявили про велику поставку озброєння для нас. Зокрема, 4 системи протиповітряної оборони «Хоук», різноманітне озброєння і все інше. Пане Петре, чи чуєте зараз мене? Так, зараз чую. Прекрасно. Північна Корея, чим вона корисна для Росії? В неї є великий запас того совєтського озброєння? Чи вони змогли якось налаштувати якесь виробництво попри санкції своє? Звичайно, вони виробництво своє певне мають. Нагадаю, вони всі, вся їхня воєнна промисловість виросла із радянського кореня. І, направду, Північна Корея глибочезно мілітаризована держава. Десь там у межах 25 мільйонів населення, але майже 2 мільйони армія. І дійсно запасу звичайного низового озброєння, снарядів і патронів в них доволі багато. Але знову ж таки, це все відносні показники. Це кілька відсотків від тих потреб, котрі насправді потребує Російська Федерація. Ну, дадуть декілька ешелонів снарядів, декілька, ну більше не зможуть. І тиметься про сотні тонн, але жодним чином не йтиметься про тисячі тонн, а саме тисячі тонн потребує Російська Федерація. На початку війни вони мали запасів снарядів у межах 15-20 мільйонів. Більшу половину застосували. Класичні вогневі вали, які вони виставляли у червні, серпні, потребують до 60 тисяч снарядів на день. А може промисловість виробляти максимум 125 тисяч на місяць. Проблеми у них почалися. Але не поспішаємо видихати, бо снаряд – це доволі простий технологічний продукт. Це кусок заліза і пороха. Металорізаних станків у них ще достатньо із першого лендлізу. А порох – це целюлоза, целюлоза – це деревина. За деревиною перше місце у світі, за запасами. Усе працює на повну силу. Тобто не треба вважати, що вже все крах буде завтра. Проблеми почались, і вони наростатимуть. Але не так швидко, як ми цього хотіли. Пане Петре, питання від наших глядачів. Як відвоювана техніка росіян в Україні допомагає їх самих московитів нищити? І чи справді Україна затрофеяла більше техніки, ніж нам постачають партнери? Що скажете? Так, це правда. От одним простим коротким словом. Ми більше затрофеяли техніки важкої, підкреслюю, важкої техніки. У першу чергу бронетанкової, скажімо, по артилерійських стволах цілком інша ситуація. Нам союзники надали неймовірно великі. Знову ж таки, все у відносних показниках, у конкретизацію цифр не буду здаватися, бо противник обов'язково цю інформацію сприйме. А скажімо, за
за такими дуже цікавими озброєннями, як КТРК «Джавлін» FGM-148, та ми друга країна за запасом. Після виробника США виробник фірми Lockheed Martin має певну кількість тисяч, і ми також маємо певну кількість тисяч. Підкреслю цей момент. Зброю противника камуфлюємо під наше маркування, трошки ремонтуємо і в бій. Прекрасно, прекрасний план. Давайте поговоримо про Іспанію. Напередодні заявили про те, що нам передає Мадрид офіційний батарею ЗРК, 4 системи протиповітряної оборони «Хоук», гармати і снаряди. Я не знав, що в Іспанії така оборонка потужна. Як вам ці новини, наскільки помічне і чи здивувало, власне, це повідомлення вас? Мене персонально ні, давайте ми розберемося знову ж таки, що таке їхня оборонка. Хаук – це американська система, МІМ-23 розробки ще кінця 50-х років. І жодним чином не треба піднімати планку якоїсь там критики, що це все дуже старе. Ні, неправда. Там від тих первинних машин лишилася хіба що сама станина. Все решта ще, от ви зараз показуєте, все решта воно серйозно модифіковано. Взагалі технологічно американська школа будується на так званій відкритій платформі. Вони зразу, коли будують якусь конструкцію, передбачають нескінченну модернізацію. Приклад, проєкт F-22, F-35 передбачений на 50 років, і туди інвестується $1,5 трильйона. Вдумайтеся у цифри, як по часу, так і по кількістю грошей. От упевнений, що через 30 років від тої первинної машини буде тільки оболонка. І це саме стосується цих ракет. Чим ці ракети корисні? Тому що їх виготовили неймовірно багато, майже 40 тисяч штук. І повірте, воно помаленьку до нас надійде. Тут є інформація цікава про перекидання техніки, яку використовують росіяни, і вони її перекидають зараз на територію окупованої України. Defense Express повідомляє видання, Білорусь продовжує підсилювати російське військо своїм озброєнням та військовою технікою, власне, що ми говорили. Тепер передають Росії 240-міліметрові самохідні міномети «Тюльпан». Щось нове для нас, чи, в принципі, зброєю ми добре знайомі цієї? 2С4 «Тюльпан» – найкращий їхній реактивний міномет 240 мм, може використати ядерну міну 2БВ4. Є такий в них боєприпас до 2,5 кілотон. Максимум дальність стрільби до 20 кілометрів. Доволі серйозний. Що ж у нас сьогодні з зв'язком? Пане Петре, ви з нами, бо зв'язок переривається. Злетів зв'язок, немає у нас, на жаль. Встигнемо ще відладнати чи не встигнемо? Пане Петре, ви з нами? Я з вами. Щось у нас сьогодні, бачите, чи москалі щось нам, якісь дроти перебивають знов чи що? Це вороги. Це вороги, вони тиснуть на нашу психологію, але ми не здамося. Ну, власне, договоріть, будь ласка, про ці тюльпани. Ви згадали про те, що якісь... 2С4 реактивний міномет з дальністю стрільби до 20 кілометрів може мати ядерну міну до 2,5 кілотон. 3БВ4, якщо мені пам'ять не зраджує її номенклатура, доволі серйозний апарат, але не настільки серйозний, щоб міг переламати хід війни. Взагалі, сам факт того, що вони вигрібають усе, що мають, де тільки можуть, є ознакою, що стратегічно вони почали буксувати. Але я вкотре підкреслював і невтомно буду підкреслювати. Запас міцності ще є. Вони стали на шлях катастрофи. Однак до логічного оформлення цієї катастрофи ще доволі далеко. Слухайте, ядерна міна – це для мене знову якесь відкриття воєнне на 9-му місяці війни. Може, нашим глядачам трошки роз'яснимо, власне, це, що воно таке, як воно використовувалося росіянами, чи не використовувалося взагалі? Я розкажу, для чого вони придумані. Вони придумані для того, бо коли був розгар гарячий, перепрошую, холодної війни, то коли вони прораховували сценарії вторгнення у Західну Європу, то в Західній Європі передбачалися довгі смуги бетонованих укріплень, залізобетонованих, дуже міцних. От якраз оця зброя і оцей міномет, і 2С7 «Малта», і Д-30, які передбачені для стрільби ядерними боєприпасами, от якраз і Д-25, якщо мені пам'ять не зраджує, чи Д-20. Я тут можу помилитися, бо, ви знаєте, надто багато цих даних. Оця артилерія спільна, вона і
пропонувалося для розбивання таких дуже потужних бетонованих укріплень. Саме для цього і розробили цю так звану тактичну ядерну зброю. У нас також десь є виклення розуміння. Ми нескінченно говоримо про тактичний ядерний удар ракетою, але насправді ракета він не тактичний ядерний удар. Це вже стратегічний, навіть якщо це не стратегічна ракета, тобто не балістична. А класична ядерна тактична зброя – це артилерійські боєприпаси. Зрозуміло з цим. Наостанок, який стан справ російського Чорноморського флоту довкола Криму, окупованого тимчасово? Йде мова про те, що в них там залишився лише один фрегат, адмірал Ессен, якщо я не помиляюся, він називається. Решту відвели? Це все після оцих атак, про які кадри всі ми бачили? Скоріше за все так є, бо достовірної точної інформації немає. Я люблю оперувати виключно точними фактами. Але що можна працювати? Якщо до початку війни Російська Федерація вважалася панівною в акваторії Чорного моря, то тепер вже однозначно ні. Сукупний потенціал бойового паритету тепер уже на боку Туреччини. Сукупно турки мають близько 26 корветів і фрегатів різного класу і 13 підводних дизель-електричних човнів легкого тонажу німецького виробництва. Фрегати і корвети в основному також німецькі і американські. Причому сила цього флоту, більша частина носіїв, може нести цю так звану ракету UGM-84 морського базування «Гарпун». Ото однозначно російська федерація втратила свій паритет. І думаю, прийде час, коли і рештки того флоту підуть на догодівлю крабів. Ну, але небезпека все одно залишається з боку Росії в Чорному морі, зокрема для зернового коридору. Бо якось так склалося за останні дні, що світ переконався, що, в принципі, не дуже то й треба якісь там гарантії чи ще щось з боку Росії. Все і так без неї працює. Звичайно, що працює, і на мій погляд, безпека зернових коридорів мала би забезпечуватися виключно воєнною силою. Досвід у наших союзників є. Нагадаю про неймовірно унікальну операцію «Ернест Філ» 1987-88 років, коли 3-й і 7-й флот армії США убезпечували там такі нафтотанкові, я не можу висловитися, танкери, які у Перській затоці атакувалися іранськими ВМС. До речі, найкраща операція з конвоювання з часів Другої світової війни. Оцей досвід треба застосовувати і для зернових безпечних коридорів. Однак Росія має ще певний потенціал, у першу чергу підводні човни класу «Варшавянка». І калібри можуть запускати, і торпедно-мінне озброєння також мають. Небезпека ще не минула. Дякую, не розслабляємося з напрямку моря також. Дуже вам дякую за ці коментарі. З нами на зв'язку був Петро Черник, військовий експерт. Далі о 10-й будуть новини, не пропустіть їх.